Цього тижня київські команди, учасниці баскетбольної суперліги України, провели завершальні домашні поєдинки у цьому календарному році. Про перипетії боротьби на паркеті Палацу спорту у наступному репортажі. Столичні «Динамо» та «Енфіс» проводили спарені зустрічі з «Мафами» та «Миколаєвом», а наступного дня помінялися суперниками. Справжній драйв подарували вболівальникам підопічні Володимира Рижова вже у першому протистоянні цієї серії. На момент суперництва з «Миколаєвом» динамівці здобули 3 поспіль перемоги, що дозволяло киянам посідати 4-ту сходинку у турнірній таблиці. А «Миколаїв» до цього вразив перемогою в овертаймі над «Мафами» у Черкасах. У Києві він також по правах почувався господарем паркету. Після першої та другої чверті корабели вели з однаковою різницею у 10 очок. Третя десятихвилинка продемонструвала вже рівну боротьбу за кожний підбір, що дало змогу динамівцям скоротити відставання до 7 пунктів. Ну а переламною стала остання чверть поєдинку, під час якої «Динамо» успішно оборонялося та влучно контратакувало. Тож за 2 хвилини до фінальної сирени кияни вже вели на один влучний триочковий кидок. Пощастило, що один із кращих поєдинків проводив капітан господарів Артур Дроздов, який з 21 пунктом став найрезультативнішим гравцем зустрічі. У підсумку 66-63 вольова перемога «Динамо» у рідних стінах. Ми дуже погано почали гру і не знаю, как, почему так, потому что, окей, мы выиграли там легко, но у них не играло там пару основных игроков, и в последней игре они очень мощно играли. Я был уверен, что игра, они сюда приехали, ну, явно не на прогулку. Мы очень плохо играли первую половину, по подборам они нас просто разорвали в первой половине. Потом по чуть-чуть начали, может, они где-то подсели там. Ну, конечно, очень много ошибок, мы затратили очень много сил, и завтра у нас опять игра в 2 часа. Поэтому, ну, в любом случае, мы очень довольны, что это победа. Как говорится, лучше плохая победа, чем хорошее поражение. Поэтому будем восстанавливаться и готовиться на завтра. Какой-то момент наступил, что ребята начали наконец-то защищаться тем, чем мы отличаемся. Я не хочу говорить за нападение, но защита сыграла, мы убежали. Потом все-таки это сломало исход игры, поэтому и вы выдержали чуть-чуть. Ну, а команду как будто подменили, будем делать выводы. Наступного дня динамівці грали з «Мафами». Останніх підтримував потужний вболівальницький десант, який в активності не поступався фанам синьо-білих, тож поділ на господарів і гостей у цьому протистоянні був досить умовним. Та й боротьба на паркеті столичного палацу спорту була рівною. Перша десятихвилинка завершилася 19-19, далі обмінялася перемогами в чвертях, друга була за «Динамо», третя за «Мафами». Перед стартом останньої десятихвилинки гості поступалися 3 очками. І от на початку вирішального відтинку гри «Мавпи» скоротили відставання до очка. І тут свою роль відіграв досвід Дроздова. 2 данки поспіль його та Анатолія Чалована нагадали «Мавпам», хто на цьому паркеті господар. Останній домашній матч сезону динамівці завершили переможно 72-57. Я думаю, все в проценте попадания. Мы просто сегодня ничего не попали. С периметра все броски, которые мы обычно попадаем, хотя бы попадим мы на процентов 20 больше, была бы чуть другая игра. В защите, как бы, да, были провальные моменты, но мне кажется, сегодня больше роль нападения сыграла. Мы не попали в свои броски. У нас редко получаются такие матчи, когда мы вместе можем показать действительно классную игру. И сегодня это один из таких матчей, когда ребята сплотились и, скажем так, вытащили игру. Шумових ефектів під час матчу «Енфіс» Миколаїв, який завершував міні-цикл київських поєдинків, було значно менше, ніж у попередньому протистоянні на паркеті Палацу спорту, де зіграли «Динамо» і «Мавпи». Але уважних глядачів додалося. Хлопці з 91-ї бригади охорони Генштабу із захопленням дивилися баскетбол. Миколаївець Олександр Цикалюк відкрив рахунок за мовчазного спостерігання трибун, а ось Артем Швець оплески зірвав вдалим китком з-за дуги. Як і напередодні у матчі з «Мавпами», який «Енфіс» програв 83-94, він був ключовим гравцем у господарів. Але втома не давала розігратися. Нагадаємо, Швець закинув м'ячів у кошик «Мавп» на 50 очок. Проти Миколаєва цей показник вже був значно скромнішим – 15 пунктів. Що ж до «Карабелів», то у їхньому складі неприємності супернику можуть створити і бігмени Цекалюк, Чем'якін, Онуфрієв, і в'юнки, і Лук'янов. У першій чверті Миколаїв без вагань почав набирати очки, господарі прагнули наздогнати їх за допомогою 3-очкових. Але влучності їм бракувало. Як наслідок, мінус 10 після першої чверті. У цьому ж темпі Миколаїв продовжував набирати очки, а у «Енфіса» гра не клеїлася. На велику перерву команди пішли за рахунку 47-28 на користь гостей. Такий відрив виявився завеликим, аби «Енфісу» можна було сподіватися на підсумковий успіх.
Миколаїв і надалі тримав суперника на гросмейстерській відстані, хоч перевагу збільшував не так стрімко. 69-94 у підсумку. Тепер Інфіз пасе задніх у суперлізі, а Миколаїв – міцний середняк. Вторую четверть ми, скоріше всього, провалили повністю. Я думаю, це із-за усталості і більше. Десь було недопонимання ще, я думаю. У нас дуже молода команда, і їм дуже багатому треба вчитися. Я во многом стараюсь помогать им. Надеюсь, принесет результат. Инфис сегодня был ослабленным в составе, не было двух ключевых игроков. И поэтому команда 8 человек, всего лишь небольшая ротация. У них, то есть, нам нужно навязать агрессивный баскетбол, у них не хватит сил, на что мы рассчитывали. Мы прессинговали по всей площадке, у нас были большие игроки, которых мы загружали, что доставляло очень много хлопот игрокам Инфиза. В целом они потратили очень много сил, мы оторвались вначале за счет защиты, но и удерживали свое преимущество. Після київської серії «Інфіз» залишився на передостанньому місці і ділить аутсайдерство з Волинню, а «Динамо» посунуло одеську «Біпу» з третьої сходинки. Але якщо синьо-білі у цьому році вже не зіграють, то «Інфіз» у гостях гратиме у понеділок з лідером суперліги «Хіміком». Руслан Свірін, Роман Сагай, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».